Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Сьогодні будемо про дипломатію говорити. І ви вже, мабуть, навіть бачите, що Андрій Мельник у нас в гостях. Це людина знаменита. Коли я побачив, що ви говорите, доброго здоров'я, пане Мельник. Доброго дня, пане Микола. Ви говорите на адресу німецьких високопосадовців. Я вжив словосполучення з мого дитинства, з шкільного і університетського. Різкий, як сітро. Отже, давайте почнемо з технічних моментів. Технічний момент дуже такий наступний. Ви заступник міністра. Я не питаю вас зараз про конкретику, але я питаю про відчуття, тому що в дипломатії дипломати намагаються уникати конкретики. Просто коли я дізнався, що ви чекаєте на агрімант з Бразилії і ви заступник міністра, я подумав, що тепер напрямок дипломатичний Латинської Америки стає якимось дуже важливим. І якщо людина не залишає посаду заступника міністра і в такій посаді стає ще і послом Бразилії, ну це щось означає. Це не в дипломатії не буває так, що просто щось перемістили з місця на місце і це нічого не означає. Це завжди щось означає. Тоді питання, я не хочу влазити в вашу дипломатичну кухню, але просто, чи ви відчуваєте, що ви залишитесь заступником міністра і будете послом Бразилії, і тоді це означає, що Бразилія стає дуже важливим континентом, точніше не Бразилія, а Латинська Америка дуже важливим континентом. Чи ви думаєте, що ви підете з цієї посади в Києві і будете просто послом Бразилії? Дуже дякую, пане Миколо, за ваші добрі слова, за вашу підтримку, яку ми завжди відчували, також і в Німеччині. Це був непростий період, особливо в перші дні, тижні цієї страшної війни. Стосовно майбутнього, ну, ви абсолютно праві в тому сенсі, що Латинська Америка – це той континент, який, на жаль, на превеликий жаль, для України він перебував у тіні, тобто лише в перші роки незалежності була така хвиля інтересу, зацікавленості, певні візити навіть президентські були. Але на цьому все завершилося, і цей регіон, він для нас на сьогодні, ну, на жаль, доводиться про це дуже прямо і відверто говорити, він поки що є втраченим. Ми зараз починаємо, ну, якщо хочете, ну, навіть не з нуля, бо з нуля ми починали в 91-му році, ми починаємо із великого мінусу, бо світ не стояв на місці. В той час, як ми намагалися, ну, і це абсолютно правильно, інтегруватися до Європейського Союзу, до НАТО, це ті цілі, які закріплені в нашій Конституції, і це наше майбутнє. Але це не означає, що інші важливі регіони цього світу, і насамперед Латинська Америка, вони мають право випасти із поля зору. І в той час, коли ми спрямовували свій погляд до Європи, інші гравці, такі як Росія, але так само і Китай, і багато інших держав, вони активно зміцнювали свою присутність у Південній Америці. І тому ця війна, ця повномасштабна війна, вона так само розкрила очі і на цю проблему, що виявляється, ми не можемо розраховувати автоматично на підтримку чи солідарність з боку цих держав, тільки тому, що от ми такі нещасні, на нас напали, і ми належимо до одного демократичного світу, а більшість цих країн, ну фактично всі країни, вони мають традиції демократичні вже понад 200 років незалежності, тобто дуже цікавий регіон. Я вже мовчу про політичну вагу і про економічну потугу цих держав. Тому ситуація справді дуже складна для нас.
І ви згадали про Бразилію. Ну, насправді рішення поки що не прийнято, тому мені було б, напевно, не зовсім коректно коментувати, як там далі буде розвиватися ситуація. Але я зараз відповідаю так само і за ці країни, як заступник міністра. І ті останні місяці, під час яких я займався темою насамперед Латинської Америки, вони якраз засвідчили цю прірву, цю велику прірву, яка, на превеликий жаль, нас сьогодні розділяє, і це означає, що ми повинні присвятити в 100 разів більше ресурсів цим країнам, ніж це мало б місце, скажімо, 10 чи 20 років назад. Я наведу буквально, якщо дозволите, такий один приклад, бо він, як на мене, доволі показовий, що означає Латинська Америка з точки зору економіки. Якщо взяти ВВП глобальний, то ВВП 33 країн Латинської Америки, він перевищує десь 9 трильйонів доларів, тобто це фактично 8% всього всесвітнього ВВП. І якщо подивитися навіть на нашу торгівлю із цим регіоном, то вона складає, звичайно, там відіграє роль корона і ця ситуація, яка була останні 2 роки, але тим не менше, просто для прикладу, ми з цим регіоном, який продукує 9 трильйонів ВВП, торгуємо у розмірі менше ніж 3 мільярди, там навіть 2,7 мільярди доларів. В той час, якщо взяти Європейський Союз, то ВВП Європейського Союзу, він перевищує там близько 17 мільярдів. Тобто 17 мільярдів і 9 мільярдів. І у нас з ЄС торгівля склала торік, чи позаторік, точніше, ще до війни, бо війна це там були катастрофічні цифри, склало 55 мільярдів. Тобто 2,7 і 55 мільярдів, хоча ВВП Європейського Союзу, воно не набагато більше, ніж ВВП країн Латинської Америки. І це лише початок. Тобто це ми бачимо лише зараз, коли темпи зростання в цьому регіоні, вони дійсно вражають. Якщо взяти навіть населення, якщо взяти ринок, який для нашої промисловості є перспективним. Європейський Союз, це десь 440 мільйонів населення. Уже сьогодні Латинська Америка – це десь 650 мільйонів. Тобто, і тенденція дуже швидка. Тобто, через 20 років це буде 750 мільйонів. Тому, якщо ми зараз сьогодні, насправді треба було робити ще позавчора, не закладемо цей фундамент, то ми ці країни можемо втратити остаточно, бо вони вимагають до себе уваги, вони вимагають, як і будь-хто, як і будь-яка держава, вона хотіла б, щоб до неї приїжджали, щоб нею цікавилися, щоб були якісь ініціативи. На жаль, це все було відсутнє, і тому завдання, яке стоїть, це справді, це такий сізіфів труд між нами. Тягнути цей камінь догори, але тим не менше це важливо і варто, попри те, що у нас сьогодні ця страшна війна і те, що ресурси наші зосереджені на інших напрямках, насамперед у сфері оборони. Чи це означає, ваші слова, що Україна, не те, що стає, але міркує про те, щоб стати глобальним гравцем? Що я маю на увазі? Багато років тому я був в Хельсінкі і розмовляв там з таким інтелектуалом, головним міжнародним інтелектуалом Фінляндії. І я кажу, а які інтереси у Фінляндії? Що вони? Вони кажуть, а він мені дуже цікаво відповів, про таке навіть не чую. Він каже, у нас на першому місці сусіди і максимум сусіди сусідів. Тобто, умовно кажучи, я кажу, так України там нема. Він каже, більш-менш нема, тому що сусіди у нас Балтія, білоруси – це сусіди сусідів, а Україна – це сусіди сусідів сусідів. І тому ми, безперечно, підтримуємо дипломатичні стосунки, у нас все хорошо, але сказати, що у нас тут просто таке серце болить, це було 90-ті роки, кінець 90-х років.
В українському варіанті я це теж почав помічати тоді ж, що Україна, ну Європа це важливо, Америка дуже велика і це перший гравець світу, це треба. А далі якби, ну а що нам в тій Африці, що нам в тій Латинській Америці? Навіщо нам той Китай, до того Китаю на карту подивитися світу? То тепер якось міняється цей алгоритм. Правильно я зрозумів, пане посол? Ну, звичайно, адже Україна це ж велика держава. Ми ж не якийсь там карлик в Європі. Ми найбільша європейська держава, і навіть ця географія, і я вже не кажу про історію, вона зобов'язує будь-який уряд наш діяти у європейському контексті, але так само діяти і в контексті глобальному. Ця війна, вона наочно засвідчила відсутність нашої цієї глобальної саморолі. Бо якщо ми говоримо про політичне вирішення, про пошук миру, про створення стабільного миру після того, як наші Збройні сили, дасть Бог, якомога швидше виженуть ворога, то зрозумілим є факт, що це майбутнє врегулювання, мирне врегулювання, воно матиме лише глобальний характер, бо ця війна, вона заторкує, вона, на жаль, вирує на нашій землі, на європейському континенті, але заторкує в тому числі і економічно більшість держав світу. Я був в Карибському регіоні, в Белізі, так нещодавно, то мав зустрічі із керівництвом цієї держави. Вони розповідають, ви знаєте, з перших днів війни уряд субсидує ціни на хліб, бо у зв'язку із тим, що торгівля була перервана, чорноморські порти України закриті, це мало безпосередній, ну і дуже негативний вплив на держави, які знаходяться дуже далеко від нас. Так от, ця війна вимагає від нас грати на ці великі шахівниці глобальні, а не лише на європейські чи євроатлантичні шахівниці. Бо ми всі дивимося завжди в Нью-Йорк, коли відбувається голосування за ті чи інші важливі для нас резолюції, і кожен голос там на вагу золота. Остання резолюція 141 голос, а держави, як ви знаєте, їх майже 200 на земній кулі. Тому цей глобальний підхід, він є неминучим, бо незалежно від того, про що ми говоримо. Чи ми говоримо про, наприклад, тему репарацій, відшкодування збитків за війну. Це дуже складне питання. Ми зараз формуємо цю коаліцію держав, але воно йде дуже важко, бо це справді тема, яка є делікатною, адже йдеться про фактично спочатку конфіскацію чи замороження, потім конфіскацію цих активів Росії за кордоном, і потім переведення їх в фонд, який буде створений для відбудови. Для цього всього, щоб це було легітимним, потрібна максимальна кількість держав, які б цей механізм підтримували. Я вже не кажу про тему спецтрибуналу, про покарання за злочин агресії і за воєнні злочини на території України. Для цього всього потрібні глобальні, а не регіональні рішення. І тому я переконаний в тому, що Україна, вона зобов'язана мати цю амбіцію і грати одночасно на багатьох шахових дошках і насамперед в Латинській Америці. Бо навіть якщо порівнювати ВВП Латинської Америки, ВВП Африки, 33 країни там, 50 з гаком країн в Африці. ВВП Латинської Америки 9 мільярдів, Африки лише 2,7, тобто майже в 4 рази менше. Тобто мало хто про це задумується, але от ви згадали інших гравців, які не спали, поки ми займалися іншими справами. І, по суті, ми забули. Тобто ви, от як правильно ви назвали фінляндського вашого колегу, сусіди, ми займалися нашим сусідним регіоном, і слава Богу, дуже доволі успішно, бо ми бачимо, що найбільше якраз підтримки і найбільше допомоги під час війни ми одержуємо саме від сусідів, саме від, якщо взяти країни Балтії, то у відносних цифрах вони надали нам абсолютно набагато більше, в рази більше допомоги, ніж навіть такі країни, як там Німеччина чи Франція у співвідношенні до свого ВВП, і це добре. Але те, що ми залишили поза полем зору Латинську Америку, це справді це ганьба, якщо чесно. Китай, я вам скажу, для мене цифри вразили недавно, я дивився, що відбулося за останні 20 років. За останні 20 років
торгівля Китаю з державами Південної Америки, вона зросла десь в 2000 році було десь 11 мільярдів, торік це було 450 мільярдів. Тобто ми бачимо зростання у 40 разів, І я вже не кажу про інші інструменти, які Китай застосовує, там фінансові, кредитування, технічна допомога. Тобто там пливуть мільярди інвестицій. У наша торгівля як була 20 років назад, там в районі цих 2 мільярдів умовних, так і залишається сьогодні. Тобто ми стартуємо з дуже таких важких, невигідних сьогодні позицій, бо, як ми бачимо, цей регіон, він має якраз амбіцію. Ви побачили президент Лула в Бразилії, якого обрали минулого року, він 1 січня вступив на посаду, і вже зараз держава, як Бразилія, вона демонструє лідерство, вона намагається консолідувати інші держави навколо себе. Буквально 2 дні тому в Бразилії відбувся саміт, і це було вперше за багато років, коли лідери 11 держав зібралися там для того, щоб, і головна мета, говорити одним голосом з іншими великими гравцями цього світу. Насамперед із Євросоюзом, адже планується укладення зони вільної торгівлі між ЄС та Меркосур, але так само і Сполученими Штатами, і так само і з Китаєм, роль якого зросла, і для того, щоб певним чином збалансувати цей вплив, потрібен єдиний голос. Тобто і Україна зараз, перебуваючи в дуже важкому становищі під час війни, під час обстрілів, коли ВВП наш обвалився торік на понад 30%, і ми зараз тільки розуміємо, що ми повинні інвестувати наші ресурси, не лише інтелектуальні, бо одних мізків і креативності, на жаль, в цьому регіоні замало. Туди потрібно йти з пропозиціями, туди потрібно йти із нашою культурною дипломатією, демонструвати, що Україна – це велика європейська культурна нація, бо саме про це йдеться у війні Росії проти нас, яка стверджує, що нас не існувало, і ми не маємо права на самостійне існування. Тобто тут ми повинні починати дійсно з нуля, і хочеться вірити, що наше керівництво і уряд сприймуть цей виклик серйозно, бо, на жаль, поки що, я вам буду відвертим, не буду вам приховувати, ситуація бюджетна в МЗС, вона є катастрофічною. Вона є катастрофічною не те, що на якісь інструменти публічної дипломатії, культурної дипломатії, а навіть для функціонування просто елементарно тих дипустанов, які є сьогодні. А ми ж хочемо відкривати нові. Зараз в Африку, слава Богу, почався цей рух, коли міністр здійснив турне минулого тижня, і ми відкриватимемо посольства і в Мозамбіку, і в Руанді, і в багатьох інших державах, в Анголі знову. Тобто в Латинській Америці потрібно, в нас лише 6 посольств в Латинській Америці, 6 посольств, а 33 країни, кожна з яких, тобто Бразилія це 1,8 трильйона євро, Мексика 1,3 трильйона євро, там ми присутні, але в інших державах сусідніх нас не було навіть з візитами. Десятки років нас не було з візитами. А сьогодні МЗС перебуває в ситуації, коли десь приблизно у жовтні, якщо уряд не виділить додаткове фінансування, йдеться десь про 2 мільярди гривень, то все взагалі зупиниться. Тому з одного боку ми бачимо ці амбіції, ми бачимо необхідність справді робити все кардинально по-інакшому і серйозно. І з іншого боку, ми бачимо, що це крило, пам'ятаєте, завжди говорили про те, що у нас є 2 крила щодо війни. Наші військові, ЗСУ, це одне крило, на якому тримається незалежність, а друге крило – це наша дипломатія, яка все-таки так само робить певний внесок. І зараз під час війни, я вважаю, він теж є немалим стосовно зброї, стосовно цієї глобальної коаліції, яку нам вдається зміцнювати і поступово розширювати. Але, як ми бачимо, це крило дипломатичне, воно, скажімо таке, дуже кволе, м'яко кажучи. І якщо це крило перестане битися, то тоді, я думаю, що навряд чи... Пташка впаде. Пташка, м'яко кажучи, впаде. І це не в інтересах держави. Тому хотілося, щоб все-таки щоб наш уряд і парламент дивилися на питання фінансування МЗС більш серйозно, бо навіть це фінансування, яке є, я вам просто теж наведу приклади, тому що все в порівнянні.
Все в порівнянні. МЗС, наш бюджет, він складав, ну, десь складає близько 6 мільярдів гривень, тобто це десь 150 мільйонів доларів, якщо так умовно. Якщо взяти, наприклад, МЗС Німеччини, це 7 мільярдів євро, хоча, тобто це різниця, ну, можна порахувати в скільки разів більше, 7 мільярдів і 150 мільйонів, хоча ми не набагато менше є дипломатична служба, ніж німці, але не це навіть найбільш важливо. Найбільш важливо це те, що із цих, тобто ці всі кошти, які от виділяються на дипслужбу, вони в основному йдуть на, ну, я це називаю бюджет проїдання. Тобто це все витрачається на заробітну платню і на оренду там дипломатичних приміщень, тобто на опалення, на якісь там витратні матеріали, на пальне, на папір для того, щоб друкувати. І все, майже всі ці гроші. Якщо взяти Німеччину, а я там все-таки трошки, ну, розуміюся і кілька років провів, тобто я цю матрицю непогано знаю. У Німеччині із тих 7 мільярдів євро бюджету, які вони мають, і цей сума постійно збільшується, хоча німці не воюють, десь лише менше 20% йде на, скажімо, ну, на забезпечення, на зарплати і на все інше, а 80% це той інструмент, за допомогою якого ця німецька дипломатія працює. Тобто йдеться про важелі культурної дипломатії, там всі знають інститут Гьоте, і повірте мені, ну, не треба, німці не повинні переконувати світ, хто такий був Шиллер, чи Гьоте, чи Бетховен, але тим не менше вони із 7 мільярдів, вони близько мільярда, чи навіть більше мільярда зараз, витрачають на, ну, на цю таку, ну, на популяризацію Німеччини як гарної, красивої, цікавої культурної нації. 2 мільярди йдуть на гуманітарну допомогу. Тобто, якщо стається десь в Карибському басейні торнадо чи якесь стихійне лихо, то навіть не міністр закордонних справ Німеччини, а на рівні керівництва департаментів вони вирішують, якій країні скільки виділити. Ми дамо там 2 мільйони цій країні, а можливо 3 мільйони ми виділимо там сусідній країні. І це все, звичайно, поєднано із політичними певними цілями. У нас на ці потреби є, ну, нуль, у нас нічого немає. Тобто у нас лише є добра воля, у нас лише є бажання щось змінювати, іноді креативні, сміливі ідеї, і на цьому цей ресурс, на жаль, завершується. І тому мені дуже б хотілося, щоб, ну, щоб наші можновладці зрозуміли. Пане Андрій, я це знаю, бо інколи, коли я йду вулицями Києва, ну не зараз, а декілька років тому, з якимось німецьким дипломатом і кажу, пішли пообідаємо, він каже, пішли в той ресторан, я кажу, той дуже дорогий, він каже мені, Ангела Меркель заплатить. Тому я це на собі відчуваю, коли я гарно обідаю з якимись дипломатами європейськими, і це все йде і це теж, і ви абсолютно праві. От ви згадали про таку дипломатію, яка, можливо, не є офіційною, не є там в рамках якихось зустрічей, але я завжди наводжу цей приклад. Ну, ви згадали про обід. Пам'ятаєте, 815 рік Віденський конгрес. Ну, це, скажімо, це, ну, класика. Тобто кожен дипломат, він зобов'язаний похвилинно вивчити, як там відбувалося, ну, як відбувався цей конгрес. Чому? Бо Франція, як ви знаєте, вона зазнала нищівної поразки, розгрому під час наполеонських воєн, і в Відні якраз країни-переможці зібралися для того, щоб вирішити долю, що буде з усіма завоюваннями, і в тому числі з країною Францією, яка несла вину за цю війну. Так от, французькій дипломатії вдалося взяти участь. Талейран, як ви пам'ятаєте, він був цим відомим главою МЗС Франції, який домігся своєї ролі самостійної у рамках Віденського конгресу, хоча держава була переможеною. І коли Талейрана запитували в Парижі, що тобі там потрібно, щоб ти краще там відстоював наші інтереси, тобі послати, можливо, кількох секретарів посольських там чи дипломатів. Він каже, ні, мені потрібні кастрюлі і тарілки, і повар мені потрібен, для того, щоб я міг... І насправді, ну, це в мене дружина цим багато займалася і досліджувала цю тему. Саме завдяки тому, що французи мали найбільш успішний салон, тоді так називали салон, тобто місце, куди запрошували делегатів цього з'їзду, де проходили найкращі там вечірки,
де подавалося найкраще вино, яке теж Талейран запрошував із Франції. І саме тому, ну, звичайно, завдяки таланту самого дипломата, але так само і завдяки тому, що в нього були найкращий повар, найкращі страви, найкращі вина і найдушевніша атмосфера, Франції вдалося відстояти своє місце під сонцем європейським, і вона стала частиною цього європейського концерту і нікуди не зникла, і не втратила фактично своїх територій. Тому для мене це такий приклад, що ми на це закриваємо очі. Ми завжди вважаємо, що достатньо зайти до когось в гості, поспілкуватися, це теж потрібно, це основ. Але якщо ви не будете запрошувати ваших візаві, якщо ви не будете викликати симпатію, викликати якусь таку, знаєте, гарну згадку. Тобто будь-яка річ, вона пов'язана із пам'яттю. Тобто ви зайшли, що ви залишили? Якийсь жарт, якийсь подарунок, якийсь сувенір, якусь книгу цікаву, пляшку вина, а це обов'язково. Я коли був в Німеччині, то я жодної зустрічі я не йшов з порожніми руками. Обов'язково якесь вино хороше, яке вдалося з України отримати чи придбати, навіть там книга, тобто це святе. Але якщо ви не... Це навіть є цілий напрям кулінарної дипломатії. Кулінарна дипломатія – це те, що, ну, насправді, що ми повинні робити не лише в Європі, але так само по всьому світу, бо Україну, на жаль, не знають. Тобто ми, ну, європейці, слава Богу, вже трошки нас відчувають краще, особливо зараз, але інші держави, вони далеко, ми для них мало зрозумілі. І нам потрібно викликати симпатію, нам потрібно не лише співчуття якесь, і воно теж є, звичайно. Сьогодні в Києві обстріл, сьогодні в Києві 3 людей загинуло, дівчинка 9-річна. Звичайно, такі речі, коли про них читаєш в газеті, то... Пане посол, дивіться, у мене, я з вами погоджуюсь, Шарль Моріс Талейран був великою людиною, і я просто, ви розповідали про відання, я згадую свої зустрічі з російськими дипломатами ще до війни, до 2014 року, які вони робили прийняття, і скільки вони там, те, що я бачив, вербували українців на свій бік. І зараз деякі з цих українців в Москві виступають проти України. А завербовані вони були на моїх очах з шампанським, горілкою, чорною ікрою. І, мабуть, там на вушко казали там $5000 чи там 10, я не знаю, скільки коштує продатися. Але це теж бачу. Так що це... Але у мене остання група питань. А скажіть, будь ласка, а як взагалі Латинська Америка свої рішення приймає? Ну, умовно кажучи, от вони підтримують, якісь дивляться приязно в бік Росії, якісь замислюються про Україну. Що впливає, що штовхає на той чи інший бік латиноамериканську дипломатію? Просто гроші, просто контракти з Росією, скажімо, в війні з Україною, чи якісь інші питання, чи вони підлягають впливу, наприклад, Америки, що американський посол прийшов там до президента десь в Перу чи в Еквадорі і сказав, слухайте, ну давайте отак зробимо. І вони прислухаються до цього. Тобто, яка система прийняття рішень латиноамериканських країн? Ну, насправді дуже такий комплексний цей підхід. З одного боку, в Латинській Америці дуже сильним був і далі залишається антиамериканізм. І це фактор, який ми не можемо не враховувати. Адже вплив американців, як пам'ятаєте, є так звана була доктрина президента Монро. Доктрина Монро, да. Їй вже теж 200 років, тобто скільки незалежності більшості країн цього регіону, і оскільки був різний, скажімо так, м'яко кажучи, історичний досвід цих держав, особливо в Центральній Америці, то, звичайно, фактор цей антиамериканізму, він, я це відчув навіть за ці останні місяці, коли я займаюся цим регіоном, він є доволі суттєвим. Росіяни, звичайно, з точки зору пропаганди, вони його дуже грамотно використовують.
дуже уміло, адже я не згадав, ну я згадав культурну дипломатію публічно, але я не згадав медійну річ. Тобто росіяни, вони присутні в цьому регіоні із своїми мовниками, які здійснюють мовлення в телебаченні і іспанською мовою, і португальською мовою в Бразилії по повним ходом. Тобто 24/7, багато десятків років, вони в це інвестують сотні мільйонів доларів. І, звичайно, цей фактор антиамериканізму вони, росіяни, дуже вміло для себе використовують. І аргумент який? Що ми проти оцього однополярного світу. Ми за те, щоб ваші держави мали право голосу, і ніхто не має права диктувати вам, що робити, і ви не повинні слухатись цього колективного заходу і діяти так, як роблять, як вам там рекомендують це із ЄС чи Сполучених Штатів. Тобто це є один аспект, який є важливим, і протидіяти якому можна так само лише задіюючи засоби оцієї медійної дипломатії, тобто це інтерв'ю, сотні інтерв'ю, але так само, і про це я вже багато говорю, нам потрібно мати свої мовники на цей регіон, бо і це, до речі, завдання для держави так само дуже важливе, бо якщо ми не говоримо і ми не висловлюємо свою позицію на мовах цих держав регіону, то це роблять інші, і роблять, на жаль, для нас доволі успішно. Фактор економічний, який ви згадали, він теж відіграє чималу роль. Взяти ж ту саму ж Бразилію. В минулому році, 22-й рік війни, товарообіг між Росією і Бразилією, він сягнув рекордної позначки за всю історію цих відносин, бо бразильці, звичайно, купують добрива, і Росія, вона збільшила в рази свій експорт добрив, бо Бразилія, як ви знаєте, це один з лідерів аграрних, це один з найбільших виробників і м'яса, і так само багатьох зернових. І тому для бразильців, з точки зору суто прагматичної, Росія це є партнер, який допомагає їхньому сільському господарству набувати ваги на світовій арені. Якщо взяти Україну, знову ж таки, з Бразилії, приклад вам, то з різних причин, я не хочу там навіть їх озвучувати, але ви можете самі здогадатися, то імпорт бразильського м'яса до України, він фактично вже кілька років заблокований з політичних, насправді там технічних причин, але швидше все це йдеться про захист нашого ринку. І в принципі, вже там роками посол Бразилії тут б'ється головою об стінку, щоб змінити це ставлення, але воно не міняється. І ось вам приклад. Якщо б ви були представником уряду Бразилії і дивилися на цю карту, з Росії вам відкривають всі двері, будь ласка, хочете добрива, збільшуємо. А Україна, ми хочемо продавати туди там наше м'ясо, у нас цей ринок закритий. Це просто один із прикладів того, який впливає і на політичні рішення сьогодення. І, звичайно, є фактор такий стосовно Бразилії, це фактор БРІКС, який ми не до кінця, чесно кажучи, розуміємо. Ми намагаємося відчути, наскільки глибоко держави цього неформального об'єднання мають намір його поглиблювати і ставати таким автономним гравцем. І для нас це теж, звичайно, є чималий ризик, адже БРІКС, насамперед Росія, але так само Китай, Індія, Південно-Африканська Республіка. І тому в цьому сенсі теж поки що важко сказати, наскільки цей крен, він буде в бік якраз, це такий антизахідний блок, його можна, напевно, назвати певною мірою. І оскільки бразильці, вони шукають свою таку нову роль у світі, Лула, ви бачите, він проявляється лідерство, і він веде за собою інші країни регіону. Для нас тут дуже багато буде викликів, щоб справді зрозуміти, як з цим бути.
А найкращий рецепт, на мою думку, це, звичайно, запропонувати альтернативні шляхи. У нас, пам'ятаєте, був проект із космосом, із будівництвом цього космодрому, який, на жаль, провалився, куди Україна інвестувала сотні мільйонів доларів, до речі, протягом останнього десятка років, і цей проект зупинився. Але чи це значить, що нам потрібно закрити на це очі і більше про це не думати? Я вважаю, що ні. Тобто якраз і космос, авіабудування, багато технічних, тобто Україна так само це велика промислова держава була до війни. Я сподіваюся, після війни ми так само відродимо і свій промисловий потенціал. Ми повинні пропонувати, ми повинні зацікавити наших партнерів. Тут замало лише, знаєте, там говорити, що ми такі бідні, нещасні, от підтримайте, поможіть, зрозумійте нас. Світ жорстокий, насправді. Такі речі, вони мало ким сприймаються. Це означає, що на державному рівні у нас має бути створений механізм. Тобто, от, у нас є, що ви знаєте, цей Український експортно-імпортний банк, Укрексімбанк, який насправді, ця функція, яку цей банк мав би виконувати, це кредитування проєктів за кордоном за участю українських суб'єктів підприємництва, наших компаній, наших підприємців, можливо, на більш вигідних умовах для того, щоб якраз відкривати цю цілину в країнах Африки, Азії, так само Латинської Америки. І нам такий банк потрібний, тому що такі банки мають більшість держав-партнерів, і не лише китайці, але й багато навіть менших країн і в Європі, які допомагають своєму бізнесу відкривати ринки країн, які є закритими. Бразилія ринок дуже великий, це 217 мільйонів населення, але він закритий, тому що вільної торгівлі досі немає. І от я вчора буквально говорив зі своїм товаришем, який українець, наш підприємець, який виробляє холодильники, холодильне обладнання. Так от, щоб вийти на бразильський ринок, їм потрібно сплатити мито в 30%. І вони певний час там були, мали навіть свій офіс, але оця торговельна політика, це, на жаль, це умови вступу були України в Світову організацію торгівлі. От для бразильців це десь становить 7%. Так тоді вели переговори. А ми повинні платити 30%. Звичайно, що наше обладнання, наші холодильники в Бразилії, вони не є конкурентоздатними, і тому на цьому ринку, з цього ринку ця компанія була вимушена піти. Тобто, тому держава має створювати механізми для того, щоб допомагати нашим компаніям завдяки кредитам, іншим, можливо, преференціям чи пільгам виходити на ці ринки. Так само ми повинні створити агентство допомоги, те, що всі знають USAID там, чи GIZ в Німеччині. Це ті інструменти, якраз завдяки яким інші держави, великі держави, вони допомагають своїй дипломатії достукуватися до сердець і домагатися симпатії, підтримки з боку суспільств цих країн, в державах, з якими ми намагаємося побудувати по-новому наші відносини. Тому без такого, я називаю UAID, тобто Українська допомогова така агенція, яка б мала хоча б якихось там бюджет, на початку нехай 50 мільйонів доларів чи краще 100. І це буде той інструмент, завдяки якому ми зможемо працювати, взяти ж наприклад, я скажу, країни Карибського басейну, чи країни які є бідніші, не буду називати, в регіоні. Як ви там будете вибудовувати дипломатію? Тобто, ми українці, тобто ми ж звикли завжди пропонувати чи просити якусь допомогу, зараз війна. Там ми повинні навпаки пропонувати, дивіться, є якесь село, там немає, там потрібно побудувати міні-гідроелектростанцію. У нас є для цього технології, у нас є можливості. Наші компанії під час війни страждають. Ми можемо відкрити цей ринок і давати там якісь гранти для місцевого населення в тому селі, звідки був обраний президент, наприклад, цієї країни. І все. І завдяки таким жестам ми інвестуємо $50 тисяч в одну з цих країн, наприклад. Да, це гроші, які треба віддати, але це ціна того, щоб
Україну там почали бачити, щоб Україна з'явилася на тій ментальній карті, на якій ми, на жаль, досі, на превеликий жаль, ми фактично відсутні. Ну, за виключенням еліт. Тобто еліти, культурні еліти, інтелігенція, вона, звичайно, розуміють, але прості люди в будь-якій латиноамериканській країні чи африканській, вони не знають, що от є Україна, яка має свої амбіції, яка потерпає від війни, яка потребує підтримки політичної. Голос кожної країни, він має таку ж вагу, чи це Сан-Вінсент і Гренадіни, маленькі, чи Сполучені Штати, їхній голос в Генасамблеї для нас має таку ж вагу. І тому, на жаль, у нас досі не відбувається цього переосмислення, тому що ми вважаємо, що воно все якось само, знаєте, от відправимо посла туди, і він там все повирішує, і він там всіх переконає. Ну, це можливо, але дуже часто такий посол, він просто камікадзе, не маючи інструментів, не маючи, я вже мовчу про кадри, не маючи фінансів і не маючи оцього такого, знаєте, державницького такого бачення, що наш присутність чи в Африці зараз, чи в Латинській Америці, це замало відкрите посольство, і це теж потрібно робити, однозначно. Ми повинні подвоїти кількість посольств в Латинській Америці протягом наступного року, а потім ще раз збільшити настільки ж. Тобто ми повинні хоча б в кожній другій державі Латинської Америки мати невеличке, але своє посольство, тому що лише фізична присутність там, лише спілкування із людьми, воно дає результат. Просто позвонити онлайн, поспілкуватися, це теж добре, але цього, на жаль, замало. Пане Андрій, я, по-перше, хочу щось сказати глядачам, по-друге, вже будемо закінчувати. А глядачам хочу сказати наступне. От просто я собі тут занотовував, чим займається Міністерство закордонних справ. Та я не знаю, чи всі це помітили, а я, такий вже, знаєте, професійний спостерігач. Я просто не все занотував, але зброя, сільське господарство, промисловість, банківська справа, культура. Оце все, що пан посол перерахував, чим займається Міністерство закордонних справ. Тобто в кожній з країн вибудовується специфічна для цієї країни притаманна політика України. Чи має це робити українська дипломатія? Розуміючи, яка банківська справа, які відсотки, яка промисловість, що є співмірне з Україною, яка є сільськогосподарська, що вони можуть зі зброї дати, який театр надіслати в Сан-Вінсент і Гренадіни, умовно кажучи, і так далі. Тобто просто глядачі, слухачі просто маєте на увазі, що це якби я інколи казав колись 90-ті роки, коли повставала українська дипломатія, я казав, що це такий міні-кабінет міністрів, тому що ти не можеш бути дипломатом, якщо ти не розумієш майже весь спектр того, що відбувається в твоїй країні і відповідно в країні твоєї присутності. Андрій Мельник, заступник міністра закордонних справ, дякую вам за ваш час, спасибі величезне, що були з нами. Сподіваюся, у вас все вийде добре. Ми спостерігаємо і вболіваємо і за дипломатію, і за вас конкретно. І на все добре. З вами був Микола Верб, Андрій Мельник. Дякую, пане Микола. Дякую. До побачення. Всього доброго. Добре. Дякую.